Доброго дня! Рада вітати вас на занятті курсу з основ сім'ї. Тема зустрічі – творення добра. Твори добро, чини добро, неси добро. Цією темою ми розпочинаємо 4-й розділ нашого курсу «Світ навколо нас». Чому саме цією? Ми не раз просили різні цільові аудиторії навести приклади зі свого власного життя, який би ілюстрував творення добра для когось, виявляв любов або турботу про ближнього. Багато людей наводили різноманітні приклади, але завжди були такі, які не могли нічого сказати, не маючи ні практики, ні досвіду в цих питаннях. Але якщо озвучене нами питання представити інакше, коли і скільки разів ви були свідком того, що хтось потребував допомоги? Я думаю, що кожен може назвати багато таких ситуацій. Але одні люди максимально відгукуються на такі ситуації, інші – частково, а решта живуть за принципом «моя хата з краю». Давайте з'ясуємо, як творення добра проявляється у вашому житті. Згадайте ситуацію, коли ви зробили щось добре по відношенню до іншої людини. Знайомої вам чи незнайомої? Що ви відчували? Які почуття у вас виникали? Скільки б ми не ставили це запитання, виявляється, люди завжди відповідають однаково. У кожної людини виникають приємні почуття. Тому висновок перший, простий і логічний. Робити такі вчинки – це добре для мене. В першу чергу добре для самого себе. Чим більше я їх роблю, тим більше задоволення і радість отримую я. Добро починається з маленького, з прояву бажання його зробити. Коли один починає, інший це може помітити, включитися в роботу. Наприклад, учні одного класу висадили дерева. Інші помітили і теж продовжили цю ініціативу. І біля школ вийшов красивий квітучий сад. Інший приклад. Учні-старшокласники вирішили пофарбувати фасад школи. Дивишся, а на наступний день уже ціла команда активістів стала більшою. Добро можна заразити і інших в хорошому сенсі цього слова. Або ж, наприклад, допомога одиноким людям похилого віку. Одна дівчинка стала навідувати бабусю по сусідству, а через тиждень її ж подружка теж унаслідувала її приклад. Сьогодні ми живемо з вами у військовий час, коли так багато людей стражденних і які потребують допомоги, то особливо важливо знайти своє місце і мати свою частку у досягненні нашої державної перемоги. Знайомий вислів «поспішайте робити добро» має глибокий зміст. Протягом 2 тисячоліть заклик любити ближнього – одна з найголовніших заповідей християнства. Безсумнівно, в цьому є великий сенс. Можливо, частково втрачений в нашому урбанізованому, інформаційно насиченому і нестабільному суспільстві, де набувають сили індивідуалізм та егоїстичні настрої. Проблема доброчинності належить до тих проблем, які протягом життя супроводжують кожного із нас. І міститься у площині ситуації вибору – відкритися до потреб ближнього чи не відкритися. Відповідь на це запитання дає досвід людства. Доброчинна діяльність добре поширена у країнах з високим рівнем якості життя. Її практикують люди з глибоким рівнем духовності і моральності. Я думаю, що у кожного із нас є дуже багато прикладів зі свого власного життя, коли звичайні, прості люди приходили нам на допомогу. Я дуже часто згадую той приклад, коли в моїй родині в криниці згорів насос. Це був вже вечір, було темно і пізно, а в будинку в нас, коли багато діток, завжди потрібна вода. І наш друг, товариш, повертаючись з роботи втомлений, в якого так само є родина, багато обов'язків і вдома, і на роботі, він, не задумуючись, при світлі місяця спускається в цю криницю для того, щоб замінити старий насос на новий. Або, знову ж таки, приклад з мого життя, коли я повертаюся в кінці робочого дня, втомлена з роботи, не встигши зайти до крамниці за продуктами, я відкриваю холодильник, а він наповнений продуктами. Я, звичайно, запитала: діти, звідки наскільки всього? Вони відповіли просто: мама, а до нас тетя Іра заїздила. Я думаю, якщо ви заглянете в своє життя, ви знайдете дуже багато прикладів зі свого особистого життя.
І такі приклади надихають, вони мотивують, вони нам самим допомагають відкриватися до потреб інших людей і бути людьми. Історій можна назвати безліч, як в моєму особистому житті, так і в житті кожної людини. А висновок один. Глибокодуховна та моральна людина творить добро незалежно від обставин життя. Отже, робити добрі справи – це така ж природна сутність людини. І коли я щось добре зроблю для інших людей, я почуваюся завжди щасливою. Кожна людина обирає допомогти чи виправдати свою байдужість. Чини добро, твори добро, неси добро. Цим закликом ми розпочинали нашу тему. Це не просто фраза. В цих словах є глибокий зміст. Чини добро. Скільки людей в Україні в військовий час чинили добро, приймаючи біженців з окупованих територій? Твори добро. Коли я подарувала своїм друзям власну вишиту картину бісером, я почувала себе надзвичайно щасливою. Неси добро. Як приклад того, що всі вчителі нашої гімназії 8 завжди посміхаються. І в місті вже всі впізнають, що це пішли вчителі гімназії номер 8. Коли люди тобі посміхаються, цікавляться твоїми справами і готові прийти на допомогу, це радує. Це є культурою їх поведінки. Якщо жити за цим простим принципом, то життя стає повноцінним і змінюєшся ти сам і всі довкола тебе. Адже за все, що ми зробили, і навіть за те, що могли зробити, але не зробили, ми дамо відповідь. У кожного із нас з вами є 24 години на добу. І як ми сплануємо свій час? Що встигнемо зробити? Що встигнемо привнести доброго і світлого у цей світ, залежить від нас самих. Це теж наш свідомий вибір – зробити добро чи не зробити. Під час творення добрих справ завжди відкриваються нові можливості. Приходять нові люди з новим світоглядом. Ви починаєте рости і розвиватися. І це є справжнє життя. Тому саме така цінність, відкритість на потреби ближнього повинна стати вашим життєвим пріоритетом. Вірний і прямий шлях до справжнього щастя не тільки в бажанні самому бути щасливим, а в тому, щоб робити щасливими інших. Дякую вам за увагу і до зустрічі!